Вітаю, час новин на відкритому у студії Руслана Козиряцька і про події п'ятниці очима наших журналістів далі у випуску. Підвищувати тарифи в пандемію – злочин. У Дніпрі пройшов мітинг проти зростання цін на комуналку. Допоможи народитися дитині. Телеканал «Відкритий» дав старт соціальному проєкту. Попити чаю, поїсти та зігрітися. У Дніпрі працює цілодобовий пункт обігріву. Понад 1500 спортсменів Дніпропетровщини увійшли до українських збірних. Вони представлятимуть країну на різних чемпіонатах у понад 140 видах спорту. І про це та інше більш детально. Підвищувати тарифи в пандемію – злочин. З таким гаслом протестували у Дніпрі проти зростання цін на комуналку. Під стінами облдержадміністрації зібралася майже сотня людей. Нагадаємо, з 1 січня уряд встановив єдиний тариф на електроенергію – 1 гривню 68 копійок. Крім того, подорожчали і вода на 20% та газ майже на 30%. З протестувальниками спілкувалася наша Галина Гусак. Це дійсно створений штучний геноцид відносно наших пенсіонерів, тому що молодь виталкують, немає роботи, немає чим зайнятися. Ну, прийшов на мітинг, тому що я не згоден з тим, що у нас існують такі грабительські тарифи на газ. Вони не дають розвиватися ні людям, ні государству, ні промисловості. Олена та Олександр – подружжя. Олена каже, втратила роботу через пандемію коронавірусу. Відтак, поки шукає іншу, отримає виплати від центру зайнятості. Проте, зізнається, родина ледь зводить кінці з кінцями. Я по стані здоров'я працюю комендантом. Тобто у мене зарплата до 6 тисяч гривень, а комуналка – 5 тисяч гривень. Тобто, ну, мені тяжело. Это хорошо жена, то есть мы хоть как-то еле-еле справляемся с этой коммуналкой. А пенсіонери й поготів не зможуть впоратися з новими цінами на комуналку, переконаний мітингувальник Володимир Бобер. Вони отримують по 2 мільйони, будемо так говорити, зарплати, не вважаючи всяких добавок і надбавок. А народ отримує 2-5 тисяч, пенсіонери взагалі отримують від 1,5 до 2 тисяч. За що жити? До протестувальників вийшов радник голови Дніпропетровської облдержадміністрації Максим Безпальчук. За дорученням президента України урядом встановлено верхню межу в ціні на газ. Це 6 гривень за 1 кубометр 99 копійок. Окрім того, очільником уряду сьогодні надано доручення антимонопольному комітету і всім міністерствам та відомствам розібратися, чи не було це ціноутворення останнє, яке збурило людей, чи не мало воно якихось необґрунтованих або обґрунтованих ознак того, що це був монопольний зговір. Тарифи для мешканців Дніпропетровщини знизять ті комунальні підприємства, які підконтрольні обласній владі, запевнив голова облради Микола Лукашук. Але на ці підприємства впливає НКРЕ і воно формує тарифи. Що я хочу добитись робочої групи? Для того, щоб ми зробили звернення до Верховної Ради, щоб ми зробили звернення до Кабінету міністрів стосовно того, щоб підтримали ініціативу президента про те, щоб надати органам місцевого самоврядування право формувати тарифи. Тому що зараз ці тарифи формує НКРЕ. Своє звернення до уряду та президента України з вимогою знизити комунальні тарифи передали і протестувальники. Галина Гусак, Євген Коденцов, Open News, телеканал «Відкритий». Уряд вирішив зафіксувати тариф на газ. Про це розповів прем'єр-міністр Денис Шмигаль. За його словами, національна компанія «Нафтогаз України» та інші постачальники газу вирахують ціну своїх продуктів і визначаться з вартістю послуг. Ціна, яку запропонують, буде незмінною протягом усього року. Аби компанії не зловживали своїм становищем, уряд занотував граничну позначку тарифу – 6 гривень 99 копійок за кубометр. Цього тижня Кабмін ухвалить відповідну постанову, а нові розцінки на комуналку планують затвердити 19 січня. Телеканал «Відкритий» дав старт соціальному проєкту «Допоможи народитися дитині». У Дніпрі для породіль з ускладненою вагітністю та недоношених малюків здають плазму. Це рідке золото, потрібне для виготовлення життєво необхідних медпрепаратів. Як долучитися до акції, аби врятувати крихітне життя, знає наша Дар'я Пшенична.
Ось тут, у перинатальному центрі Дніпра, щодня на світ з'являється не одне нове життя. Проте деякі немовля змушені боротися за життя з перших секунд. Йдеться про поспішайок. Так їх лагідно називають лікарі. Народжені передчасно з вагою у пів кілограма. Інколи не можуть навіть самостійно дихати. Дитя народжується, яке не вміє ні сосати, ні ковтати, ні дихати. І для того, щоб вони вижили, треба використання лікарями препаратів від донорів. На створення одного флакону необхідного лікарського препарату потрібна плазма 9 донорів. Та тих, хто прагне поділитися частинкою себе, стає все менше, наголошують у донорському плазмоцентрі. Нам необхідно десь в 4 рази більше донорів, щоб приходили, щоб ми змогли забезпечити такими життєво необхідними лікарськими препаратами, такі як альбумін, імуноглобуліни. Всіх тих, хто кому це необхідно. Аби малюк, чиє життя ледь жевріє, побачив цей світ, у Дніпрі стартував соціальний проєкт «Допоможи народитися дитині». Відкрили його журналісти відкритого. Огляд лікарів, аналіз крові та філіжанка солодкого чаю і вперед до здачі плазми. Центрифуга на високих оборотах, 7500 оборотів, кров центрифугірується, розділяється на компоненти. Плазма збирається ось тут, ось в плазміному мішочку. Всі інші клітки кровяні повертаються на циклі возврата вам в ту ж вінку, в ту ж іголочку. Хвилювання в цей момент є. Однак усвідомлення, що твоя плазма – шанс на порятунок життя, додає впевненості. Спочатку було дуже хвилювально, але це хвилювання ушло, як тільки ліг на це крісло. Головне, щоб це комусь допомогло. Можливо, це врятує чиєсь життя. Долучитися до проєкту «Допоможи народитися дитині» та стати донором може кожен. Головне – не мати медичних протипоказань, таких як ВІЛ, гепатит Б та С, гіпертонія, цукровий діабет, шлункові та ендокринні захворювання, а також дотримання деяких правил, наголошують лікарі. За 2 суток із раціону треба виключити всю жирну, жареную, копчену, острую пищу. Необхідно пити в достатньому кількості жидкість. Дуже добре, коли це чиста вода. Значить, потрібно обов'язково виспатися. За 2 суток потрібно виключити прийом алкоголя. Відкритий відкрив проєкт «Допоможи народитися дитині». Нехай дітки народжуються щасливі і здорові. Дар'я Пшениша, Денис Крикус, Open News, телеканал «Відкритий». Обережно ожеледиться. За останні 2 дні кількість звернень до травмпунктів зросла на 30%. Все через слизькі і непосипані доріжки та тротуари. Медики кажуть, найчастіше страждає молодь. Мовляв, рухається занадто швидко, а під ноги не дивляться. Люди похилого віку травмуються зрідка, але для них наслідки падіння обертаються більш тривалим лікуванням. Найпоширеніші травми – перелами кінцівок, стегна та ключиці. Лучшее правило в данной ситуации – это ограничить перемещение на открытом воздухе, особенно в том случае, если температура будет снижаться еще больше. Вот, перемещаться по дорогам, которые очищены, посыпаны песком, вот, пользоваться соответствующей обувью, которая имеет нескользкую поверхность. На Дніпропетровщині за добу на коронавірус захворіли 533 людини. Ще 289 мешканців області одужали. У трійці лідерів поширення COVID-19 – Дніпро, Кривий Ріг та Новомосковськ. Такі дані обласного департаменту охорони здоров'я. Там кажуть, ситуацію тримають під контролем. Нині у лікарнях регіону пацієнтами зайнято 33% ковідних ліжок. Загалом в Україні за попередню добу діагностували хворобу у понад 8 тисяч людей. Міністр охорони здоров'я Максим Степанов каже, останнім часом зріс показник захворюваності серед дітей, тому закликає школи не розпочинати навчання раніше 25 січня. Усі рішення Міністерства охорони здоров'я щодо карантинних обмежень приймаються виключно спираючись на закони епідеміології, на думку провідних лікарів-епідеміологів та інфекціоністів. Загалом за весь час пандемії в Україні захворіло 62 333 дитини. Причому у листопаді цей показник складав 3,1% від загальної кількості захворівших. А от у грудні відсоток дітей, які захворіли на COVID-19, підскочив аж до 5,9% від загальної кількості.
За порушення штраф. Під час жорсткого карантину кафе та ресторани можна працювати тільки на виніс, магазини ж одягу, кінотеатри та спортзали мають бути зачинені зовсім. В Україні під час початку зимового локдауну поліціянти виявили порушення в роботі понад 1500 закладів та склали майже 1000 адмінпротоколів за недотримання карантинних правил. Законослухняність власників супермаркетів, ТРЦ та кав'ярень поліціянти перевіряють і в Кам'янському, починаючи з 8 січня у місті склали вже 30 протоколів. Деталі у наступному сюжеті. В Україні вже тиждень жорсткий локдаун. Непродовольчі магазини, торгівельні центри та кінотеатри зачинені, а заклади громадського харчування перейшли в режим роботи на виніс. Табу на проведення будь-яких масових заходів. Як бізнес дотримується правил, перевіряють поліціянти. У Кам'янському черговий рейд і черговий порушник. В ході проведення рейду було виявлено кафе. Відносно власника закладу був складений протокол за статтею 44 з позначкою 3, який буде направлено до Заводського районного суду. У чому була провина? Приймали відвідувачів для прийому їжі. Інші заклади більш обачні, двері зачинені, ходу немає. У магазині солодощів відвідувачів інформують про правила безпеки. Та навіть попри це, кажуть продавчині, доводиться нагадувати покупцям про масковий режим. У магазині зоотоварів відвідувачів без маски не обслуговують принципово. Коли вони заходять і вони ще хочуть вдягти маску тут, то я кажу, вдягаємо масочку на вулиці, а потім заходимо до магазину. Я завжди дотримуюся гігієни, щоб не хворіти на різні хвороби. Незалежно від того, корона це чи вірус грипу, чи інші якісь хвороби. Поліціянти зазначають, рейди показують, здебільшого підприємці сумлінні й дотримуються карантинних вимог. Проте є й ті, хто обмеження порушує. Мовляв, порушення здебільшого через те, що люди не знають достеменно всі карантинні заборони. Люди самостійно не можуть знайти інформацію в законодавстві, що конкретно, які категорії громадян потрібно дотримуватись. Якщо вони підприємці, вони не завжди знають ті норми, які повинні. Загалом люди часто передають з уст в уста вимоги, які потрібно, а ті, які реально прописані в законодавстві, вони їх не знають. Тому доводиться більше спілкуватись, пояснювати людям, що саме треба дотримуватись. Поліція закликає містян дотримуватися карантинних обмежень. Незнання законів не звільняє від відповідальності. Зокрема, за недотримання правил доведеться викласти з гаманця від 17 до 34 тисяч гривень. Новий локдаун з метою стримання коронавірусу по 24 січня включно. Міністр охорони здоров'я Максим Степанов вважає, часу в людей для підготовки до карантину було достатньо, аби запастися всім необхідним, зокрема шкарпетками та футболками. Юлія Вілінська, Євген Ошарін. Open News, телеканал «Відкритий». Скромно та малолюдно. Саме так цьогоріч має пройти святкування Водохреща. Представники Української православної церкви кажуть, через пандемію хресну ходу не влаштовуватимуть. Щодо купання, ритуал не релігійний, скоріше народна традиція. Тож занурюватися чи ні – особиста справа кожного. Місця для купання міська влада Дніпра ще не визначила. Однак, говорять ДСНСники, по області їх зараз 18, проте там не встановлюватимуть палатки для обігріву. Торік на Дніпропетровщині, нагадаю, було 90 офіційних місць для занурення. Ми будемо намагатися забезпечити безпеку громадян в тих місцях купання, так званих, незалежно від того, будуть ці місця визначені офіційно владою, чи не будуть вони визначені. Але я ще раз кажу, традиційно ми знаємо ці місця, де такі заходи проходять найбільш масово. Купання повинно бути короткотривалим. Після занурення необхідно насухо витиратись рушником та тепло одягнутися або перейти до теплого приміщення. Категорично забороняється прийом спиртних напоїв та довготривале знаходження на відкритому повітрі. Громадянам з гострими вірусними захворюваннями, особливо захворюванням на ковід-інфекцію. Це є прямим протипоказанням не приймати участь в обряді Водохреща.
Технологічний прогрес на службу людям. Міністанції моніторингу якості повітря – давно норма для мешканців розвинених країн. Йдучи з дому, вони часто цікавляться не лише температурою за вікном, але й якістю навколишнього середовища. Все звичайнішим це стає й для України, та, зокрема, для Дніпра. Наразі в місті майже сотня міністанцій дослідження. Датчики стоять на житлових будинках, школах та дитсадках. Як вони працюють та які показники відстежують – далі в сюжеті. Дмитро Григорієв мешкає на лівому березі, поблизу промислова зона. Тому останнім часом все частіше замислювався над тим, чим дихає і як це впливає на його здоров'я. Підозрював, зізнається чоловік, атмосфера навкруги далека від ідеальної. Тому придбав і встановив собі станцію моніторингу якості повітря. Получаю відомлення про те, що зараз у вас воздух грязний. Я стараюсь не відкривати вікна на проветривання, особливо, якщо там зона достатньо загрізнення перевищує норму в кілька разів. То, дожидаюсь, коли воздух стає чистим, я спокійно відкриваю вікна і можу провітрювати. Станція моніторингу – це невеличкий прилад з маленькими датчиками. Їх розміщують зовні на вікна квартири або будівлі. Уся процедура займає лічені хвилини. Далі треба підключитися до Safe EcoBot і в режимі онлайн отримувати дані. Сервіс 2 роки тому створили дніпровські активісти. Бачити інформацію про стан повітря можна також у месенджерах. Установка станції займає до 15 хвилин. Тобто її просто приклеюється вона на наружну частину вікна. І підключається до електричеству і Wi-Fi сети, собственно, абонента. Ви підписуєтесь на наш Safe EcoBot і вибираєте станцію, яка вас інтересує, і вибираєте, собственно, як ви будете отримувати дані з неї. Либо кожен час, либо при перевищенні концентрації. Дмитро розповідає, він не моніторить ситуацію за вікном щогодини, хоча, маючи телефон або ноутбук, може будь-якої миті переглянути інформацію своєї станції дослідження якості повітря. Вона вимірює 5 показників – температуру, вологість, тиск і, основне, обсяги дрібнодисперсного пилу. Він дуже небезпечний для дихальної та серцево-судинної системи людини. Крім того, каже дніпрянин, у разі небезпеки сервіс сам надішле йому повідомлення. Зараз ми бачимо рівень хорошого повітря, тобто він в пределах взагалі норми. За 2 роки у Дніпрі облаштували майже 100 станцій екомоніторингу повітря. Зараз представники Safe EcoBot Дніпро в рамках благодійної акції встановлюють датчики на навчальних закладах. Наразі прилади вже стоять на 12 школах та дитсадках. Така станція може безперервно працювати до 4 років. Я сподіваюся, що в майбутньому взагалі у нас це стане нормою. Так само, як ви перед виходом з дому, ви дивитеся, яка температура за бортом, які опади. Там сніг, дощ, туман і так далі. Так само ви будете дивитися на стан якості повітря. Альона Вітрова, В'ячеслав Куліш, Євген Коденцов, Open News, телеканал «Відкритий». У патрульних ювілей. 5 років тому, 17 січня, на фестивальному причалі вперше склали присягу 950 патрульних. Дніпро тоді став 9-м містом в Україні, де запрацювала нова патрульна поліція. Щодня вони на варті закону та правопорядку, патрулюють вулиці, попереджують злочини на дорогах, надають першу допомогу постраждалим в аваріях. Яка тяжка й непередбачувана в них робота, знають хіба що їхні рідні. Один день з патрульним екіпажем провела сьогодні наша Юлія Демченко. Невідома особа, вулиця Петренка, 3. 227 прийняв. Екіпаж патрульної поліції щойно отримав повідомлення про ДТП у середмісті Дніпра. Команда одразу виїжджає на місце. У її складі лейтенант поліції Артур Малконян. Щодня він патрулює вулиці Центрального або Шевченківського районів. Дорожньо-транспортних пригод протягом дня, каже, зазвичай найбільше. Але доводиться і злочинців затримувати, і хуліганів. Аж ось дістаємося перехрестя, де чергова аварія. Пошкоджені 2 автівки. Водії не можуть дійти згоди та кивають на світлофор. Водій вантажівки повідомив про те, що даний світлофор не працював. Зараз ми будемо засовувати цю інформацію, тому тут дуже ще багато роботи. Цього разу у ДТП постраждали тільки автівки. Водії та пасажири не травмувалися. Однак бувають і складніші випадки, розповідає Артур. Доводиться і першу допомогу надавати, і злочинців затримувати. Кілька місяців тому наздоганяли водія, який перевозив незареєстровану зброю. Завдяки своїй спортивній підготовці зміг його затримати, каже поліцейський. Близько 100 бойових патронів, автомат і зброя, яка була не зареєстрована і незаконно він її зберігав.
Тому прийшлося застосувати фізичну силу для затримання даного громадянина. До того, як почати працювати у поліції, Артур був майстром спорту з греко-римської боротьби. Спортивні навички та 4-річний досвід роботи у поліції нерідко зараз стають у нагоді. А ще допомагає відчуття, що дома постійно чекають рідні. Дружина, 3-річна донечка Єва та зовсім ще маленький 5-місячний Марк. Пів восьмої вечора, то починаються дзвінки від дружини. А коли я передзвоню в 9:30, то дружина каже, то донька дзвонила. Завдяки роботі таких поліцейських, як Артур, тільки минулого року патрульні області відреагували на більше ніж 140 тисяч викликів і склали стільки ж адміністративних матеріалів. Це більше ніж минулого року, майже 97 тисяч з них за порушення правил дорожнього руху. Найбільша аварійність спостерігається у вересні місяці щодо дорожньо-транспортних пригод взагалі кількості, а також дорожньо-транспортних пригод з потерпілими. Загинуло, на жаль, найбільше людей у нас у липні місяці. По гарячих слідах патрульні області розкрили понад половину з усіх пограбувань – 194. Високі результати роботи патрульні показали в сфері виявлення фактів незаконного обігу наркотичних засобів. Так, за минулий рік зафіксовано 96 таких випадків. Окремо треба відзначити факт виявлення не так давно, да, майже місяць назад, у 19-річного громадянина 602 так званих закладних сліппакетів із наркотичною речовиною. У неділю патрульні відзначатимуть маленький ювілей. Минуло 5 років, як у Дніпрі склали присягу перші 950 співробітників нової патрульної поліції. Зараз у її лавах приблизно така ж кількість фахівців. Щодня вони на варті закону та порядку, і тільки їхні рідні та близькі знають, якою складною та непередбачуваною є робота патрульного, як часто доводиться ризикувати життям і долати проблеми та перепони. Юлія Демченко, Олександр Вернігоров, OpenNews, телеканал «Відкритий». Забава ціною життя. Не встигла з'явитися перша крига, як завзяті рибалки вже поспішають до водойм. У 2021 році трагічних випадків поки, на щастя, не було, кажуть ДСНСники. Однак, додають, статистика за грудень минулого року невтішна. 5 смертей серед рибалок. 4 провалилися на тонкій кризі, ще один чоловік потонув, коли перекинувся човен. Причини ж трагедії банальні, кажуть рятувальники. Недотримання правил безпеки, перебування на тонкій кризі. Кризі та втрата пильності через алкоголь. У вас повинні бути спорядження, тобто мотузка, яку ви можете використати, або будь-хто з товаришів, за яку вас можуть витягнути. Це мінімум 15-20 метрів, прив'язана бажано до чогось, щоб в разі надзвичайної ситуації була опора, за яку можна тягнути. Це повинні бути у вас обладнання, яке ви з собою берете, наприклад, дошка або якась палка, якою ви можете перевіряти міцність криги. Ну, по-друге, вам варто дочекатися морозів, і щоб товщина криги була не менше 7 см, це рекомендується для однієї людини, якщо це група людей, до 15-20 см. Випити чаю, поїсти, зігрітися та передягтися. Притулок для безхатченків та тих, хто опинився в скруті, цілодобово працює у Дніпрі на вулиці Лоцманській, 22А. Максимальний час перебування – 2 години. Однак, за необхідності, кажуть соцпрацівники, люди можуть знаходитися там і довше. Одночасно тут можуть розміститися до 25 людей. Подробиці від В'ячеслава Куліша. Дніпрянка Лілія Тарасевич не стримує сліз, розповідаючи свою історію. Наприкінці минулого року через зраду близької людини вона втратила квартиру, документи і опинилася на вулиці. Розповідає, коли вдарили морози, ледь не замерзла. Добрі люди порадили звернутися до соціальної служби. Жінку прихистили у пункті обігріву, допомогли відновити паспорт. Крім того, в Лілії вже є й робота. Я приїхала сюди. Я була в дуже плохому стані, ви самі поймете, в якому. І мені тут подали руку допомоги. Я не повірила, що я паспорт получу. Я коли паспорт отримала, ну, позвонили і сказали, да, я ну, радість, розумієте, що у мене є документ, і я не бомж. Я теж, ну, чоловік же ж такий, як, ну, мені не треба бросати кирпичі, палки. Ну, мені просто тут дали впевненість, що я чоловік. А це найголовніше. Володимиру Павлову прийти до пункту обігріву підказали знайомі. Чоловік розповідає, працював і жив у роботодавця у Краснопілі, а коли той помер, Володимир опинився на вулиці. Мені сусіди сказали, що по телевізору передавали цей пункт, дали номер телефону, ну, ми зв'язалися.
Ну, я, конечно, там бы и остался мерзнуть. Но вот это благодаря пункту и вручают, помогают. Пункт обігріву на Лоцманській працює цілодобово. Без Хатченка або пересічні дніпряни, які замерзли і їм треба зігрітися та перепочити, знайдуть тут прихисток, кажуть соцпрацівники. Люди можуть попити чаю, поїсти та навіть переодягнутися. В пункті є деякі запаси одягу. Ситуація різна буває, там не встиг на поїзд, або десь задержався, або чоловік бездомний, але в принципі ночі він має жилье, де проживати. Йому треба якесь час перебити, погрітися. У пункті обігріву – зручні кімнати, їдальня, душ і навіть бібліотека. Максимальний час перебування – 2 години. Однак за необхідності, говорять соцпрацівники, люди можуть залишатися і надовше. Одночасно у приміщенні можуть розмістити до 25 чоловік. А ще працівники міського центру соціальної допомоги, чиїм підрозділом є пункт обігріву, по можливості допомагають своїм підопічним повернутися до нормального життя. У нас 80% таких, у яких немає документів. Ну, то ли по халатності, то ли случайно хтось где-то забыл, то ли украли, то ли сожгли. Ну, проблеми різні з документами, і ми, звісно, допомагаємо їх встановлювати. Ілімсековські справки по інвалідності. Оформляємо, пытаемся оформлять в дом-интернат, но опять-таки проблемы, потому что сейчас новые правила поступления в дом-интернат, и очень проблемно сейчас туда устроить человека. Раніше пункти обігріву відкривали при усіх міських територіальних центрах соціального обслуговування. Однак через карантин зараз вони зачинені. Працює тільки пункт на вулиці Лоцманській, 22А. В'ячеслав Куліш, Денис Крикус, Open News, телеканал «Відкритий». Приготуйтеся, буде зимно. Вже на вихідне Дніпропетровщину накриють справжні хрещенські морози, все через арктичний циклон. В Україні вночі подекуди буде мінус 25, також очікується сніг. За даними Укргідрометцентру, можливі хуртовини та заметілі. На Дніпропетровщині в суботу, 16 січня, температура знизиться до позначки мінус 13 градусів вночі, в день буде 9 градусів морозу. Вранці піде невеликий сніг, але до середини дня він припиниться. Останній день тижня теж не порадує дніпрян теплою погодою. Температура буде 11-15 градусів нижче нуля. Потепління, прогнозують метеорологи, можна чекати лише з 20 січня. Такими були новини на цю годину, а більше інформації читайте на нашому сайті opentv.media. Дивіться також сюжети в соціальних мережах та на нашому YouTube-каналі. А якщо маєте цікаву новину, телефонуйте на гарячу лінію 068 123 48 54. Залишайтесь відкритим, бережіть себе і хай щастить!